І далі фронтова історія. Поранений військовослужбовець розповідає про будні у зоні бойового конфлікту. Як опинився у лікарні і що тому передувало, слухала Левтина Варава. Пан Юрій відпочиває у Дніпропетровському військовому шпиталі. Так сам говорить про своє одужання. Після поранення вже на ногах. Каже, пощастило. Така фронтова вдача. Ще 5 днів тому ніс службу на шахті «Бутовка». По обіді почався обстріл. Я вискочив на позицію, на бойову, де знаходились наші ребята. Тобто, як би, і треба було підкоректувати чуть-чуть вогонь. Ну, в це время по нам посыпались гранати із автоматичного гранатомета, плюс з РПГ. Сам отримав поранення у ногу. Каже, це вже вдруге. Після першого поранення осколок все ще під лопаткою і, напевно, там і залишиться. Жити не заважає. Цього разу одужує швидко, а ось товаришу не пощастило. У нього порване лице осколками там. Вроде бы врачи на данный момент сказали, что проблем с глазами не будет, будет видеть, но все равно лицо очень пошматовано. Каже, війна шматує не лише людей і показує свою автівку, з якою разом так багато пройшли. Прилетели осколки, вот видите, побитые двери, выбитое стекло, пострадала машина и полностью лобовое стекло, оно может не так и видно, но оно все в сетке. Пан Юрій вже рветься назад до бойових побратимів. Каже, якщо вже на ногах, то що там лікувати? Левтина Варава, Надія Басіч та Володимир Позняк. Новини 9 каналу.